Пані Валентина приглядається до селітри. Худоби ніякої немає, тому замість гною використовує хімію. 50-кілограмовий мішок купуватиме наполовину із сестрою. Ну, бажано було б, щоб було по кілограм 10-20, бо ж не всі люди беруть мішками. Дехто менше, хто сіє боря, хто беруть мішками, хто не сіє, беруть менше. На пшеницю просипати, по пшениці, щоб мошка не їла буряки. Соціальний магазин у селі Гільша Острозького району – один із перших, який відкрився в області. Ціни на добриво, засоби захисту рослин, насіння – нижчі, ніж у Рівному, каже продавець. Прогнозує, з кожним днем покупців буде ще більше. Беруть всі місцеві жителі, ну, фермери – ні, а так кожен для себе по мішку, там селітри, нітроамофоски. Беруть. Попит є, бо більш такого магазину у нас тут немає. 338 – стільки соціальних магазинів має запрацювати на Рівненщині вже цими днями. З такою ідеєю до сільських голів звернувся заступник голови Рівненської облради. За красою гнатися не просить, головне, що площа була значна і ціни доступніші, ніж у звичайних магазинах. У підвалі селітра лежить, картопля буде стояти, насіння, саджанці – оце наші магазини. Це сільський голова має працювати у цьому напрямку. Підприємець, сільський голова, кооперація – це отака. Отаке об'єднання, яке повинно сприяти для людей. У третині сільських рад уже знайшли приміщення і завезли частину товару. А 200 сільських голів працювати над створенням соціальних магазинів не поспішають, обурюється Олександр Чуприна. Однак сподівається, що місцеві жителі все ж змусять. У Тучині відкриттю магазину радіють, завезене міндобриво тут розкупили за два дні. Скоро весна, треба городи садити. Будемо обов'язково. Звичайно, в такому селі, як наш Тучин, потрібен цей магазин. Далекоглядні сільські голови за ідею соціальних магазинів спущено згори вхопилися, мов за соломину. Для сільської ради це взагалі дуже добре, коли на території є такі магазини. Тому що, скажімо так, в окрузі, як таких немає магазинів, то до нас з'їжджаються з усіх сіл населення люди. Для нас це дуже добре. Це ж є ж розвиток села. За тиждень у сотні соціальних магазинів, які запрацювали, населення розкупило 200 тонн мінеральних добрив. Радіє постачальник, товари він завозить з усієї України. Рівний азот – це аміачна селітра. Екоазот Черкаси – це Агролайф, це органомінеральне. З наукосфери Житомир – це Агровідкор. Це чисто органічне добриво. Дніпродзержинськ – це нітромофоска 16-16-16. А за декілька тижнів у магазинах з'явиться насіннєва картопля та саджанці дерев. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.